Дійсно, дуже багато є питань щодо належного ґрунтування того ж самого подання, і це було видно і визнано і самою стороною прокуратури. Те, що по цій агентурній розробці ходили і шукали народних депутатів, хто ж візьме, підтверджуйте своїми матеріалами цієї справи. Вам точно відомо, що до Лозового підходили, і мається там і переписка, і те, що він сказав, я цими фінансовими питаннями не займаюся, навіть не підходьте, не принесли йому, пішли шукати помічницю інших народних депутатів, які погодилися взяти гроші.